Пилип Чайкіна, тут знову ж таки трошки він так, значить, читаємо, щоб було зрозуміло. Це напередодні ще робиться. Коли в сім'ї буде 10 рамок з розплодом, заходить матку, тимчасово помощать під копачок, щоб знати. Вулик за допомогою роздільної решітки ділять на дві нерівних частини. Більше відділення на 12 рамок, розраховане для розміщення рамок з розплодом меду і основною масою. Ляток у цьому відділенні буде закритий. Тобто відділили, тут основна частина, да? Мед, розплід, ляток закритий. Тут частина, менша частина, на 8 рамок, в якій відкритий ляток. Значить, тут одна-дві рамки з віковим розплодом, стільники, вощіна, і в цьому відділенні ляток відкриває. Тут знаходиться наша матка. Так? В більшому відділенні матка знаходиться. Фактично, що відбувається? Бджоли залітають і виходить так, що вони як влітають у це відділення, бачать, що там стоїть вощіна, ну, бджоли завжди не терплять порожнечі біля лідка, да, навпроти лідка. І вони стараються це місце зразу ж таки відбудувати, облаштувати. І за допомогою цього, що ми тут не обов'язково його ділити, просто суть розказую, за допомогою цього досягається, що бджоли переключаються на роботу по відбудові цієї вощини, яка знаходиться в зоні розплідній частині. І поки вони не відбудують цю вощину, не відновлять цілісні гнізда, значить, доти вони не подумають до закладки маточників. Ну, насправді це не так зовсім на практиці. Це те саме, що при багатокорпусній системі утримання два корпуси маємо, ставимо третій корпус. І от щоб попередити роїння, дати їм роботу, третій корпус ставлять в розрез з вощиною між корпусами. Розділили і вощину. В результаті можемо досягнути того, що вони на вощину не пішли, бо ми вже запізнилися з постановкою. Вощину не відбудовують, хоча ми розширили, а вони будуть закладати матушники і роїтися. От і все. Те ж саме і тут можна. Тому це такі способи, їх багато, там Сіменса, Демарі, в Шимановську ціла книжка їх написана в розділ про тирові методи. Але вони складні і не зовсім дають 100% ефект. Найбільш ефективно для мене і для всіх пасічників зрозуміло метод Ващенка. І той його спосіб без повертання цих вуликів. Значить, це малюнок, ну, ми ще раз нагадуємо просто його у цьому розділі. Перше, що він говорив про те, трошки складніший перший варіант, з розгортанням вулика. Значить, сім'я, ось була сім'я, яка війшла в роєвий стан. Значить, що робимо? Беремо цей вулик, бачимо, є протилежні лідки, розділяємо на дві частини глухою перегородкою, обертаємо на 180 градусів, формуємо таким чином, щоб на місці цього, де залітала основна сім'я, була ось така ситуація. Суш, рамка з розплодом, маточник. Чому суші багато? Тому що задача буде, ну зараз я повернуся сюди. А в протилежному місці залишаємо рамки з відкритим переважно розплодом. Залишаємо тут же і матку. Так, сформувалося. Значить, що трапляється? Ми ось обернули його, да? Отак сформували. Що відбувається? В цьому місці, де є маточник, вся льотна бджола, вона йде сюди, правильно? Тут залишається, і працює вона на медозборі гарно. А от звідси льотна бджола вилетить, прилетить же сюди, тут залишиться вся молода бджола, розплід, матка, і вона буде продовжувати відновлювати свою продуктивність і нарощувати силу. А ці будуть працювати, якщо це в цей час ще починається медозбір, маса бджоли льотної є, місце, куди складати, є, забезпечено сушою. Поповнення розплодом на виході буде, два тижні розплоду ніякого не буде, буде гарно накопичуватись, мед нікуди не буде витрачатися. Якраз через два тижні викачаєте все, медозбір, якщо буде продовжуватись, матка починає вкладати яйця, звільняється площі, і сім'я сильно, бо ці ж бджоли, які сьогодні є маса льоток, вони так різко і відійдуть, правильно? Тому що вони приблизно однакового віку. Тому через 2 тижні, 3-4 тижні медозбір продовжується, але фактично рідко вдається вже, ну хіба що там сильний медозбір, рідко вдається ще качати мед.
тому що зменшується кількість льотної бджоли, і лише, а з'являється все більше відкритого розплоду у гнізді. Тобто поступово матка буде нарощувати лише. Тому сподіватися на те, що будуть подальші качки марні, тому що буде що збільшуватися все більше відкритого розплоду, і бджоли будуть цей мед витрачатись на що? На вирощування бджіл, правильно? От такі, це з повертання. Ну а без повертання, оце його класичний варіант. Якщо сім'я в ройовому стані, вже є маточник. Значить, наша задача краще, коли це в цьому вулику. Якщо це немає можливості в цьому вулику, можна в окремому вулику це зробити, немає значення, правильно? Значить, ми робимо відводок. Значить, тут знову ж таки, він говорить дві рамки з запечатаним розплодом на виході. Я можу взяти і по мінімуму одну рамку, щоб не сильно ослабити цю сім'ю, а зробити так лише можливість маленький нуклеус для цієї матки старої, а вона далі хай собі тихенько працює. А по максимуму бджіл ставити в цій ройовій сім'ї і маточній. Тобто ми сюди залишаємо ось рамки з розплодом, поставили суш, кормові рамочки і все, відділили, і бука перегородка. Так? Тут залишається в нас маточник. От бджолки летять. Значить, переносимо, стара матка ось сюди, звідси пішла. Тут залишаємо лише наш один маточник. Що в результаті виходить? Навіть сюди ще додатково треба струсити з якоїсь рамочки бджоли, бо вся льотна бджола, вона ж звідси повернеться, сюди прилетить, правильно? Останеться лише молодьож і матка біля них. А тут залишиться, ну оскільки це ройова сім'я, відкритого розплоду тут не буде, бо ми говорили в ройовій сім'ї під час уже виходу рою, там немає відкритого розплоду, маса тільки запечатана, правильно? Тому маса запечатаного, маса вся льотна бджола і один маточник. Якщо ви не прогавили, вихід рою вже нічого не грозить. І всі вони переключаються на медозбір, працюють гарно на медозбори. Для мене це простий, зрозумілий спосіб, який дає результат. От і все. І досить добре, коли ми будемо говорити, пригадувати, я вже ж вам розказував, але тоді ще не все було так чітко зрозуміло вам, що як використати медозбір без обмеження там, і ціновськості матки і все таке інше. Тому що оце ось таким способом. Я казав, якщо в мене сім'я входить у ройовий стан, то це ще для мене краще. Дає можливість одержати більше меду, ніж ті сім'ї, які не входять в ройовий стан. Бо якщо вона війшла в ройовий стан, значить що? Я собі маточку відсадив, маточники є, одного маточника залишив, і хай собі працюють. Я через два тижні всі рамки візьму і викачаю, якщо буду сприятливий з медом. Викачав, після того спостерігаю, що ага, вже ця матка почала відкладати яйця, вже вона запліднулася. І вона почала відкладати яйця, я мед викачав. І всі рамки прямо береш і качаєш, розплоду вже немає, він вже весь повиходив. Де-не-де, може, ще клаптик залишився запечатаний, хоча рідко. А всі рамки з медом залиті. Матці, то може, вже вона і хоче сіяти, де немає де. Да? Ну, зазвичай два тижні достатньо при медозборі, щоб було залито все, запечатано. Відкачуємо, і тут з'являється місце для сівби і для принесення нового нектару. Але той нектар, який приноситься, от він вже витрачається на той розплід. І таким чином вже фактично більш не качається. Це таку Микола, дуже багато її з'їдається. Микола Данимович, а на теплий замок скільки можна рамок ставити, щоб матка працювала і бджоли? На весь вулик чи там? Ні, ну якщо в форматі от такого отводка, то це не критично. Якщо наповнює вулик, то, звісно, це буде досить критично. Тобто їм буде тяжко вентилювати. От, наприклад, от у мене стояли... А зимувати? Зимувати? Зимували... Ну, такі вигляді отводки у мене зимували, я їх вже пооб'єднував до кучі в українських вуликах. 5-6 рамочок зимували на один невеличкий льоток нижній, ну, дно глибокий, льоток на рівні аж дна. І зимували прекрасно, перезимували. На теплий занос? Теплий занос, так. А далі один, ну, на нормальна сім'я далі. І зараз вони вже, там вулик кудись вміщається біля 27 чи 8 рамок, місця мало. То я вже їх об'єднав до кучі, матку ту стару забрав, кращу їм залишив, ось, хай вже працюють. Тобто одна сім'я там і все. Вже нема куди розширювати. Вони в ройовий стан у мене не війшли. Дехто війшов, хто повний вулик був. Тому я зробив от таким чином, що матку відсадив, залишив їм один маточник і
Це буде, результат буде відомий, скажімо. А от там, де матка є, ну, в принципі, теж може бути гарний результат, що об'єднавши дві сім'ї, матку залишив, починає працювати, вони заливають і все. Головне, що буде маса бджоли, будуть гарно приносити. Все за погодою, як погода посприяється. Ось такий. Та сьогодні ми будемо їм будемо користуватися. Так, вже почало 12, наприклад. Приклад. Ручку, да, зараз сюденько.